Будуємо Європу в Україні. Так звучить гасло інформаційних заходів від представництва Європейського Союзу, що тривали на Закарпатті. Краянам розповіли про допомогу, яку ЄС надає нашій державі. А Вікторія Давидова, радник з питань преси та інформації представництва, акцентувала увагу на програмах, що дозволять отримати гранти. Ми даємо можливість, ми інформуємо про те, що існує, і далі вже можуть вирішувати люди, чи потрібно їм це, чи потрібно взагалі брати участь в міжнародних програмах. Ну а ті, хто вирішили, так, потрібно і хочемо використовувати ці можливості, ми даємо конкретні підказки, як це зробити грамотно, правильно. За словами пані Вікторії, шанс на фінансову підтримку цілком реальний. Головне – чітко знати усі правила подання заявок. Це має бути юридична особа і залежить від того, на який грант, за яким напрямком діяльності подається людина або організація. Це має бути або урядова організація, або неурядова організація, тобто будь-яка юридична особа. І для цього треба подивитися умови, на який грант, що ви шукаєте, в якій сфері, в якому напрямку, який сектор вашої роботи. На конференції також розповіли про інші напрямки співпраці з Європейським Союзом. Слухачі зазначили, отримали багато корисної інформації. Було дуже цікава перша частина, бо це було, ну так би мовити, підсумувати все те, що знаєш, якось розклалося все по полочках, було так дуже цікаво, в такій формі дуже простій. І друга частина, вона вже більш така інформативна, для себе можна определитися з пріоритетами, визначитися, що може бути головним. Тобто, ну, я задоволена, багато отримала такого, чого мені зможе бути корисним в майбутньому. Дуже детально розписана вся інформація, як в першій частині тренінгу, так і в другій, з посиланнями на інтернет-видання і на контакти, для того, щоб потім скористатися в своїй роботі. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.